крупи, олія, борошно, овочі, консерви, засоби гігієни та багато іншого. У Ложанах роздавали продуктові набори для внутрішньопереміщених осіб. Доєдналися до благодійної справи і високопоставлені гості з Німеччини, серед яких Прутський принц. Детальніше про організацію допомоги переселенцям розповідаємо у сюжеті. Наталія з двома доньками до початку повномасштабного вторгнення російських військ проживала в Миколаєві. Однак 24 лютого поставило крапку на спокійному житті родини. Ми живемо дуже близько к Кульбакіна. Там у нас якби воєнний городок. Ну і туди почали одразу бити. Тому ми дітей виїхали на дачу 15 кілометрів від Миколаєва, а там теж практически над нами, з села в село, з села в село. Ну, полтори тижні ми еле витримали і вирішили, що можна виїжджати, тому що діти маленькі, діти бояться, діти плачуть. Тож, зібравши родину, Наталія приїхала до Чернівецької області. Тут моєго мужа брат рідний живе, тому одразу приїхали к ним, зупинилися у них, а потім вже походили, поїхали, де нас можуть прийняти, допомогти нам. Ну, слава Богу, хороший у нас сусід, будемо так говорити. Мужчина сам одинокий, і він нас прийняв рядом, во дворі два дома. То ми і там. Качелька. І качелька. Разом з іншими вимушено переміщеними особами Наталія прийшла отримати продуктовий набір. Отримали допомогу. Дякуємо людям, небайдужим до нас. Все є, і продукти, все, що треба, все є, все дали. До набору входять різноманітні продукти, до прикладу, борошно, крупи, овочі, олія, а також засоби гігієни. Крупа гречана, крупа манна, рис і кукурудза. Ось. А також в цьому пакетику, якщо тут зануритися, подивитись, то можна побачити цибулю, картоплю, бурячок, молоко, рибна консерва, а також є кукурудза і, якщо ви бачите, ще горошок. М'ясний, свинина. Таку допомогу в Чернівецькій області внутрішньопереміщені особи можуть отримати в трьох місцях – Хотині, Лужанах та обласному центрі. Роздаватимуть її кожні два тижні впродовж трьох місяців. Розрахований тижневий продуктовий набір на родину з трьох осіб. Людей бажаючих дуже багато, бо внутрішньопереміщених осіб, направду, дуже велика кількість, але і тому, наприклад, в Хотині ми визначили пріоритетність для себе, що це, наприклад, в першу чергу сім'ї ВПО, які належать до багатодітних сімей, що це сім'ї, в яких є люди з інвалідністю, ну, вони отримували в першу чергу, а потім, ну, просто внутрішньопереміщені особи. Олена Танасійчук добре обізнана ситуацією, в якій опинилися переселенці, оскільки теж була вимушена покинути свою домівку в Києві. Перший тиждень ми якраз під обстрілами в Києві були, але маючи двох діток, які важко переносили бомбардування, постійне сидіння в підвалі нашого будинку 20-поверхового, був ще такий страх, що якщо він зруйнується, то ми, мабуть, звідти ніколи не зможемо дістатися, тому було прийнято таке рішення виїхати. Допомога вимушено переміщеним особам стала можливою завдяки фінансовій підтримці міжнародної гуманітарної місії Humanitarian International Assistance, яка є складовою частиною ордену, заснованого ще 900 років тому. Допомагає організація країнам з кризовими ситуаціями. Наразі це Україна. Це президент, це принц, запам'ятайте. Перша причина – ми допомагаємо там, де найбільше цього потребують. Друга причина – ми чітко розуміємо, що ця жорстка, безжалісна війна відбувається перед нашими воротами, воротами Німеччини. Ми хочемо зменшити біль українців, допомогти вам. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня. ТВА.